що загальна чисельність їхня близько 10 тисяч. Ну, це з російськими найманцями, звичайно, вже і так далі, але загальна чисельність на Донеччині, на Луганщині і по нашій інформації закладки, певні людські закладки є в Харкові, є в Одесі. І зараз буде бажання у них качати знову ситуацію в інших областях. Тобто чисельність доволі велика. І озброєння набагато краще, ніж в українській армії і в добровольчих підрозділах, на превеликий жаль.